Ми сьогодні зібралися на святковий концерт, щоб ще раз це ім'я, забути ім'я радянською системою, повернути для всіх наших жителів України. Ці брати обидва внесли великий вклад в Україну. Київський професор Федір Погребенник сказав, якщо б брати Лепки, Богдан і Левко, більше нічого не написали, крім однієї пісні «Журавлі», то їхні імена були б вписані золотими буквами в українську музичну культуру. Ось яке значення тих наших двох людей, які зробили великий вклад в нашу культурну спадщину.